Наближаючись до Великодня, у Дніпрі перед церквою, в якій попри карантин не припиняли масові обряди, комунальники влаштували ремонт підземних комунікацій. Влада пояснює, хотіли полагодити водогін, однак натрапили на боєприпас часів Другої світової війни. Тож і попередили, ремонт буде тривалим і до Великодня не закінчиться. Віряни обурені. Аргументи сторін слухала Наталія Світлова. Це відео, знято у вербну неділю, обурило користувачів соцмереж. На ньому видно, як священник церкви цілителя Пантелеймона Московського патріархату з однієї ложки причащає десятки вірян, попри карантин та загрозу поширення коронавірусу. Реакція влади міста не забарилася. Хотите сидеть без води і света, заложеними дверями і перекопаними дорогами? Ми вам все это обеспечим. Также ждите отмену документів по землі і любых разрешений на реконструкцію. Наступного дня комунальники біля храму викопали траншею. Запевняють, усе через аварію на водогоні. На мене снизошел дух. Да, технічний дух водоканала. Дух сообщил мне, что, скорее всего, вдоль этого храма на глубине полутора метров замироточила холоднокатанная труба диаметром 150 мм. Жалобы на эту трубу были, то есть там частично очень часто происходили аварии. Для того, чтобы пойти на упреждение, мы решили обследовать участок этой трубы, чтобы своевременно заменить этот кусок трубы. Несподівано, комунальники, коли почали розкопувати трубу, у землі знайшли снаряд часів Другої світової війни. Піротехніки його вилучили і знешкодили. На місці було виявлено артилерійський снаряд 76 мм часів Другої світової війни. По зовнішнім ознакам було видно, що він довго пролежав в землі, тому що був іржавий. Нині земельні роботи призупинені. Вірян це обурює. Пасха впереді, світле Христове Воскресіння. Будуть приходити люди. Як їх не пустити, коли от жінки стояли, розмовляли, вона говорить, ідіть ви в пінь, я хочу в храм. А тут їм скажуть, от у нас предписання, у вас снаряд знайшли, значить все евакуювати. Ідіть, сидіть, масочки одіньте і бойтеся, тому що вам світле Христове Воскресіння не буде, воно відміняється. Ми молились, молимося і будемо молитися. Дайте нам доступ до храму, пожалуйста. Я вот к властям обращаюсь. Ну, что же в этом плохого? Мы молимся за весь мир. Если тут они одной ложечкой всех кормят, какие нормы? Мы с этого карантина к Рождеству не выйдем, если все так будет. Пересидеть надо, и все. Праздник никуда не денется. Праздник у каждого в душе. А если они не понимают, значит, надо действительно делать и траншеи, и все закладывать железобетонними этими штуками. Проти священника, який причащав вірян з однієї ложки, правоохоронці склали протокол за порушення правил карантину. Коментувати масове причастя він відмовляється. За людей молиться. Не буде. Священники Московського патріархату запрошують вірян під час карантину брати участь у церковних обрядах. При цьому обмежувальних заходів обіцяють дотримуватися. Саме головне – акуратно в темпі обслужувати людей приходящих. Пришли, все. Ой, храм, пожалуйста, храм открытый, зайдите, но ненадолго. В 95 случаях все священнослужители – это довольно грамотные и современные люди. Они прекрасно понимают, что массовое скопление людей может предоставлять в полном смысле слова опасность для жизни окружающих. Но вот есть какая-то небольшая их часть, скажем, 5%. Я думаю, мы эти 5% до конца этой недели всех приведем в чувство. Чиновники міськради не виключають, що ремонтуватимуть комунікації і поблизу інших храмів Дніпра. При цьому попереджають, роботи триватимуть усі свята. Наталія Світлова, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.